Обеззброїти сепаратиста. Таким був головний меседж виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова. На черговому засіданні Верховної Ради нинішній очільник країни заявив, що зброя не повинна потрапити до рук сепаратистів. Тож вільного доступу до зброї не буде. Її отримуватимуть тільки ті громадяни, які йдуть служити в міліцію, Збройні сили України чи вступають до лав Нацгвардії. Адже безконтрольна видача зброї, за словами Турчинова, може призвести до громадянської війни.